Максимум порушень та мінімум гольових моментів. Саме таким видався другий матч Поділля та Калуша. Нагадаємо, перша гра у цьому сезоні відбулася 2 тижні тому. Тоді на своєму полі подоляни перемогли івано-франківського суперника, а ось цього разу поступилися. Вдалося нам створити декілька дійсно гарних моментів, щоб загрожувати воротам Калушу. Не вдалося, ну багато що планували, не вдалося на футбольному полі. Калуш суперник досить складний. До гри ця команда перебувала на 4-й сходинці чемпіонату, а вже після матчу піднялася на 3-ю. Поділля до поєдинку займало 8-ме місце, після опустилося на 9-те. Навіть попри розрив у кілька щаблів турнірної таблиці, переконаний тренер подолян, перемогти можна було. Та ось створити чимало гольових моментів та показати видовищну гру команді так і не вдалося. Чомусь не було азарту в діях футболістів, такого бажання, як це було в першій грі з Калушем. Навіть зараз не можу дати відповідь, чому. А ось у Калуша бажання перемогти було куди сильніше. У цьому сезоні команда ще не перемагала, тож виграти поєдинок, а тим більше на чужому полі, було неабиякою мотивацією. Ми в цьому сезоні ще весною не перемагали, вже хотілося здобути 3 очки. І, в принципі, хлопці десь були налаштовані вже. Хотіли відчути смак цієї перемоги. В принципі, ми раді. Результатом ми задоволені. А ось подоляни грою не задоволені. Другий матч проти Калуша хмельницька команда мала б вигравати. Втім, не так сталося. Хмельницький поступився супернику з рахунком 0-1. Незадоволені результатом. Ми повинні вдома вигравати, створювати моменти, бути сильнішим. Неважно, хто проти нас грає, які в команд задачі, які там футболісти. Це нікого не повинно цікавити. А так вийшло. Наступний матч подоляни проведуть вже на виїзді. 26 квітня у Чернівцях їх прийматиме Буковина. Тетяна Кукуріка, Богдан Любученко, Сергій Рибчинський. Головні новини Хмельниччини.